У День Соборності України до Хмельницького обласного центру служби крові прийшли донори. Місцева молодь вирішила здати кров для військових. Два роки поспіль на березі Південного Бугу молоді люди об'єднувалися у загальноміський ланцюг єдності. Однак цьогоріч через локдаун у звичному форматі відзначити цей день не вдалося. Просто порадилися, чим ми можемо бути корисні там своїй країні в День Соборності. Ось щоб розуміти, що соборність має історичну цінність, і її якось потрібно розуміти і впроваджувати сьогодні. Тому ми вирішили, що будемо запроваджувати таке гасло, як соборність тут і зараз. І от сьогодні ми просто об'єдналися за дружнім запитом: давайте здамо кров для військових, День Соборності, і поповнимо банк донорства, банк крові. Ми хочемо адресувати її військовим з Хмельниччини, які зараз є в зоні проведення антитерористичної операції, або десь в шпиталях її потребують. Якщо ж такої там нагальної потреби не буде, то в цілому поповнити банк крові в будь-якому випадку вона стане у нагоді. Здати кров прийшли 9 молодих хмельничан. Перед входом у донаційний зал волонтери пройшли медогляд та випили солодкий чай з печивом. Дехто із них кров здавав вперше. Страху абсолютно не було, тому що розуміла, що це благородна справа. І наскільки мені відомо, якщо одна людина здає кров, її вистачає на 3 людських життя. Тобто тим, що я 10 хвилин, скажімо, полежала, я можу спасти комусь життя, і це дійсно допоможе. Я здаю перший раз, звісно, було хвилювання, робимо корисну справу. Ну і сподіваюся, що в майбутньому буду мати можливість ще сюди приходити і допомагати військовим, іншим людям своєю кров'ю. Щодня до медзакладу для здачі крові приходить від 30 до 50 людей. Тому зараз у центрі її запасів вистачає, розповідає директор Володимир Левицький. Багато є на закладів, які як дитячі, так і дорослі, які кожен день потребують кров. Як після травм, після великих операцій, великих втручань, ми завжди допомагаємо всім закладам. Ну, а ця акція, я хочу ще раз подякувати цієї молоді, яка не соромиться, яка сама приходить. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.